8 лютого президент України звільнив головкома ЗСУ Валерія Залужного і призначив новим головнокомандувачем Олександра Сирського. Після місяців обговорень у ЗМІ і соцмережах, які дійшли до точки кипіння 2 тижні тому, на сайті Офісу президента з'явилися відповідні укази. Це рішення опинилося в центрі уваги світових ЗМІ. Заголовки від нейтральних до звільнення Валерія Залужного – новий вирішальний етап у війні. На жаль, президент Зеленський ризикує помилитися у відомому виданні «The Economist». Пішов Залужний, прийшов Різник, як у американському виданні «Політико», де автори матеріалу вказують на славу генерал-полковника Сирського як Різника. У матеріалі Атлантичної ради йдеться, що усунення залізного генерала України – одна з найбільших авантюр Зеленського. Причин, чому саме звільнили Залужного, не озвучено. Президент у промові сказав про перезавантаження командного складу. Натомість світові видання називають низку від політичного рейтингу до розбіжностей у поглядах на мобілізацію та оборонну чи наступальну стратегію тощо. Аналізують видання і різницю в біографіях Сирського і Залужного. Зокрема, «Вашингтон-Пост» пише. Сирський, який народився в Росії, здобув радянську військову освіту в Москві в 1982 році, хоча він сказав, що вважає своїм домом Харків, друге за величиною місто України. На відміну від Залужного, який ніколи не служив у радянській армії, Сирський розпочав свою військову службу в 1986 році, і пройшов шлях від командира взводу, зрештою командуючи 72-ю механізованою бригадою України. До 2013 року він був заступником начальника головного командного центру Збройних сил України, відповідаючи за співпрацю з НАТО та реформування армії за стандартами Альянсу. Президент назвав Сирського найдосвідченішим командувачем. Українці в соцмережах висловлюють подяку залізному генералу Залужному. Мережею несуться думки від розпачу до підтримки рішення Зеленського. Зокрема, рішення про зміну головкома підтримав начальник Чернігівської міської військової адміністрації Пружинський. Якщо ворога не можна подолати звичними прийомами, треба змінювати форми та методи ведення бойових дій. Якщо способи та форми не змінюються, треба змінювати центр генерації. Нам потрібні стратегічні зміни, що є запорукою успіху на фронті, це розуміє наш президент, написав Пружинський. Коли з посиланням на власні джерела багато ЗМІ повідомили про прийняття рішення про звільнення Залужного, ВО міського голови Чернігова під час свого звіту висловив підтримку головнокомандувачу, який очолював українське військо у найважчий час повномасштабного вторгнення Росії. Мені важко зрозуміти причини такого рішення, коли, як ніколи, важлива єдність суспільства. Українське суспільство об'єднане навколо Збройних сил і головкома Залужного, сказав тоді Ломако. Після звільнення Залужного Ломако написав: «Дякуємо, Валерію Федоровичу, ваші гідні та чесні цілі, з якими українське військо під вашим керівництвом стало на захист країни, заслуговують тільки вдячності безмежної. Всієї України і Чернігова над містом не було жодного дня, коли б тут не майорів синьо-жовтий стяг. Ми знаємо ціну збереженій свободі та незалежності. Це абсолютна заслуга Збройних сил і ваша». 9 лютого на сайті президента України з'явився указ, датований 8 лютого, про присвоєння генералу Валерію Залужному звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка».